І, до речі, я думаю, що пан Олексій вже приєднується до нас на зв'язку. Пане Олексій, поговоримо сьогодні чи ні? Зараз пане Олексія. О, о ні, пане Олексій. Інтуїція моя жіноча мене не підвела. Ух. Доброго ранку. Вітаємо доброго вас. Так, ми трошечки не чуємо пана Олексія. Щось не чуємо. А сьогодні ж морози такі, що капець, техніка виходить із ладу. Техніка просто... Так, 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 зараз ми маємо вас почути, пане Олексію. Ні, ми вас бачимо, дякую, що ви з нами, проте ми вас, на жаль, не чуємо. Зараз ми намагаємося вирішити ці технічні питання, але можемо помахати один одному. Дякую, що ви з нами. Бачите, як... Круто, ми розпочинаємо наш ефір сьогодні. Ну, точніше, продовжуємо. У нас, до речі, сьогодні дуже цікаві гості. І хочеться почути все-таки Олексія. Не тільки нас, тому що ми вже обговорили все, що тільки можна. І актуальні теми, і про те, що читаємо. Але чекаємо, коли з'явиться у нас звук на скайпі. У нас така сьогодні просто тема. Ми хотіли поговорити сьогодні з паном Олексієм про те, що закривають телеканали. Я вже хочу почути, пане Олексій, вашу думку з приводу цього. Так, так, щось чуємо чи не чуємо? Дивіться, я вас добре чую. Я не знаю, як ви мене чуєте. Ну давайте трішки голосніше зробимо, хлопці, можемо чи ні? Ви не переймайтеся, це таке буває, це техніка і це прямий ефір. Ви бачите, що ми наживо працюємо, до речі. Так, пане Олексію, ми хочемо вас одразу запитати, так, з приводу ситуації. Ось сталися у нас минулого тижня, закрили 3 телеканали. На вашу думку, взагалі, ваша думка з цього приводу. Дехто заявив, що це відсутність свободи слова в Україні, дехто, що це... Демократія. Так, ваша думка з цього приводу? Ну, дивіться, давайте подивимося в корінь. Ключова проблема з закриттям 3 телеканалів полягає в тому, що вони закриті, м'яко кажучи, не зовсім законно спосіб, мою думку. Тому що відбулось те, що можна назвати зловживанням права. Коли президент видає наказ на основі закону про санкції, який не був розрахований на те, щоб цим законом використовувати по відношенню до українських громадян, які залишаються в Україні, які не в бігах. І тим самим, як один з результатів, ефектів, це те, що одні з найбільш популярніших телеканалів закриваються, тобто є спроба у них відібрати ліцензію. Влада має тут зазвичай діяти в межах конституційних повноважень. І на мою думку, в даному випадку є для цього суди, якщо є справді претензії, які ми чули з боку влади. Тобто не можна позасудовий спосіб наказами у нас вводити санкції проти громадян України, які залишаються в Україні. І тим паче, що є зараз дискусія, чи взагалі поширюється оцей закон про санкції на медіа-активи, тому що все більше і більше впливає інформації про те, що насправді він не поширюється, коли він приймався в 2014 році, закон про санкції. Там взагалі мова ще ж таки йшла лише про іноземців і осіб без громадянства. І тим паче не йшла мова про блокування медіа-активів. Ну, для цього є, власне кажучи, є стенограми навіть. Засідання, які тоді відбувалися, і ця тема там обговорювалася. Більш того, я наголошу, що помітьте, що навіть діючий спікер парламенту, він утримався, Дмитро Разумков утримався від голосування за це рішення, якраз мотивуючи це тим, що воно виглядає, м'яко кажучи, не у відповідність з діючою конституцією, законами України. Тому я думаю, що наразі це створює скандальний момент. Подивимось, як буде розвиватися історія. Я чув позицію, Юрій Борисович буде давати. Я так розумію, що телеканали будуть подавати окремі. І з високою долею ймовірності тут є можливо отримати факт в судах. Інша справа, що помітьте, що вже саме закриття телеканалів нас одразу на декілька рівнів понизило суспільну дискусію. Почалась більша радикалізація там іншими деякими телеканалами. Ми побачили представників різних так званих радикальних груп. Ну і в цілому, на жаль, знаєте, тут, помітьте, як переключений зараз дискурс навколо цієї теми. Тобто замість того, щоб обговорювати законність-незаконність закону про указу
президента про санкції. Замість цього є спроба переключити увагу на пропаганду, не пропаганду, хто там що говорив. Тобто не на рівень закону, а на рівень оціночних суджень. Ну, так не має бути. І мені здається, що в тексті свободи слова, знаєте, свобода слова такими методами не досягається. І тим паче боротьба з пропагандою такими методами не досягається. Пане Олексій, а скажіть, відключають канали, від чого відводять нашу увагу зараз? Що буде потім? Дивіться, є декілька факторів. По-перше, не забувайте, що тарифні протести тривають, і ніхто поки що, ну, скажімо так, вони не вщухли, а я думаю, що ще їх активізація може бути, зважаючи на те, що люди тільки зараз будуть отримувати платіжки. Це раз. По-друге, тривають і фопівські протести по країні. Власне кажучи, ми бачимо це і в Києві. А по-третє, помітьте, що декілька останніх тижнів у нас почалось загострення на Донбасі. Ну, я вже не кажу про те, що офіційно є колосальне падіння рейтингу президента. Мені складно сказати, взагалі, знаєте, сказати, що от у нас були в минулому подібні випадки, коли за настільки швидкий термін, ми бачили соціологію, Кмісівську і, наприклад, групи рейтинг, де у президента там десь близько 20, «Слуга народу» теж там десь на 4-му місці, десь на 2-му місці. Ну, тобто, насправді це колосальне падіння довіри до влади. І я так розумію, що, до речі, можливо для влади, от закриття каналів, владі хтось вважає, що тут справа в картинці, що якщо на каналах обговорювалося у вільний, критичний спосіб діяльність влади, то це впливало на рейтинг. Але, на мою думку, це, ну, дуже наївна позиція вважати, що якщо контролювати медійщиків, контролювати картинку, то нібито від цього одразу зросте рейтинг. Ну, люди все одно будуть отримувати платіжки. І більш того, ще таке, що зараз, мені здається, навіть є ситуація, коли частина людей паралельно ще і відчуває шок від того, що так можна поза судовий спосіб наказами президента закривати канали, тому що це створює насправді небезпечний прецедент. От дивіться, а сьогодні це пан Козак, по-різному можна на нього ставитись, добре чи погано, це неважливо. Так, ключовий фактор – це законність от цього рішення. Але далі це може бути будь-яка інша людина, інший український олігарх. Наприклад, у владі теж будуть підозрювати, що або вважати публічно, говорити, що там щось таке. Да? І проти нього можна в такий позасудовий спосіб спробувати ввести санкції. Ну, тобто, грубо кажучи, це відкриття ящика Пандори. Тому, на мою думку, це і дуже небезпечне рішення. І тут є питання до влади, чому взагалі влада, ну, от ми бачимо, в принципі, вирішила піти не по правилам, а ламаючи правила. Знаєте, пане Олексій, пане Олексій, я вибачаюся, а так що, буде імпічмент чи не буде? ОПЗЖ ж вже сказали, що готують. Так, ну, з приводу, ну, я думаю, що ОПЗЖ сказали, це скоріше як такий політичний крок, да, сказати, що вони як опозиція, принаймні я так це розумію, Юрій Бойко, що вони як опозиція себе протиставляють діючій владі, що у них рейтинг зростає, а у влади падає, і що вони як опозиція цим самим показують, що не готові в будь-якому контексті далі співпрацювати з чинною владою, тобто протиставляючи себе. Але якщо говорити, тобто це більше як політичний крок, якщо говорити про, скажімо так, юридичні моменти, ну, відкрите питання, наскільки можна у нас в країні зараз легко провести процедуру імпічменту, навіть при тому, якщо є, скажімо так, для цього. А що для цього, до речі, потрібно було? Що для цього потрібно було, щоб провести таку процедуру? Дивіться, справа в тім, що у нас зараз є новий закон про імпічмент, нещодавно прийнятий, який ще більш ускладнив процедуру, яка є в Конституції. Тобто там майже скрізь на кожному кроці потрібно 150, 226 депутатів, потім 2/4, 3/4 депутатів. Ну, тобто повністю витримати всю процедуру в тому форматі, як вона прописана, насправді, на мою думку, не є можливим. Ну, знову таки, але це поки що, да? Поки, скажімо так, поки така ситуація. А в принципі, знаєте, з іншого боку, навіть такий складний механізм колись може бути застосований. Да? В даному випадку, все ж таки, поки що я не бачу, щоб, наприклад, там ОПЗЖ змогли зібрати там хоча б 226 голосів. Ми бачимо, що деякі фракції в парламенті, вони скоріше готові співпрацювати з владою, ситуативно підголосовувати під рішення влади.
аніж, наприклад, займати більш таку позицію. Пане Олексію, на вашу думку, так, на вашу думку, от зараз, після того, як закрили телеканали, почне знову зростати рейтинг президента? Це вплине якось на його рейтинг в позитивному значенні? Ви знаєте, і чесно кажучи, давайте так на це подивимось. Якщо Володимир Зеленський хотів стати другим Порошенко, і він вважав, що, знаєте, він зайшов на поле боротьби за виборця Порошенка, то я думаю, що насправді це не дуже допоможе, тому що там є Порошенко на цьому полі, да, якщо ми говоримо там про деякі регіони в нашій країні. Тому тут нюанс в тому, що навряд чи Володимир Зеленський отримує цих виборців, скажімо так, громадян України. А от те, що він зараз продовжує втрачати своїх виборців, да, я думаю, дві третини виборців Зеленського зараз, багато в чому, я думаю, просто в шоці. Вони не очікували від президента, який вони розраховували, що він буде іншим, ніж п'ятий президент, і не буде вдаватися до таких от способів впливу на медіа, там, гуманітарній політиці. Так, я думаю, я що хочу вони нагадати. Не повернуться. Не повернеться до Володимира Зеленського. Так, якщо ми пригадаємо, так от змінюється дуже думка, тому що там в 2019 році, коли президент приходив, він сказав, що він до всіх телеканалів ставиться добре, він жодного не збирається закривати. І тут така кардинальна зміна думки. От на ваш погляд, що вплинуло так? Я хочу додати, пане Олексій, хочу додати, що закрили цих трьох розбійників. Так чого ж їх закрили? Що ж не сподобалось? Дивіться, я думаю, що тут, знаєте, мислення медійщиків, от якщо давайте подумаємо. Тобто ідея в тому, що помітьте, президент вже ще й до того, десь за півроку, навіть більше, декілька разів згадував, що от його рейтинг падає через те, що там його обговорюють в критичний спосіб на цих телеканалах. Хоча для демократії це, до речі, нормою, да? Коли владу обговорюється в критичний спосіб на телеканалах. Наприклад, ми тут теж з вами нормально обговорюємо в критичний спосіб, і це є нормально, да? Тому що медії мають виконувати таку роль зіткнення різних аргументів. Ну, в демократичному суспільстві, тоталітарному, звісно, ні, авторитарному, звісно, теж це інакше. Так ось, а мені здається, що у влади просто вважали, що, знаєте, проблема падіння рейтингу не в тому, що є провальна соціально-економічна політика, да, ці колосальні ціни, які ми з вами спостерігаємо. Да, тому що, ну, якщо ми так подивимося, то у нас більшість номенклатур справді зростають ціни. Ну, добре, може бути, я не знаю, продукти харчування там у нас дешевше, там курятина, яйця, ніж в Польщі, ну, там молочка дорожче, а дешевше в Польщі через субвенції. А в цілому у нас же ми бачимо, як зростають тарифи, ми бачимо, як зростає вартість життя. Ну, тобто, м'яко кажучи, це грало ключову роль. Тобто, знаєте, ідея про те, що ти відключив телеканали, і від цього платіжки будуть інакше сприйматися, я дуже сильно в цьому сумніваюся, що це так буде. Так, напаки, до речі, я думаю, частина людей напаки буде відчувати, знаєте, певну, скажімо так, фрустрацію, що вони звикли до певних інформаційних каналів, а їх немає. Чогось вже буде не вистачати, так? І, до речі, пан Ткаченко звернувся з проханням закрити ще й YouTube-версії цих санкціонованих каналів. На вашу думку, чи можливо це з юридичної точки зору? Неможливо. Я поясню, чому. Тому що, я думаю, що це спроба просто лякати. Дивіться, зараз на підтримку цих телеканалів і проти закриття виступила Європейська федерація журналістів, українська, до речі, теж, і Міжнародна федерація журналістів. Плюс ми бачили деякі навіть заяви західних політиків, що вони будуть з цим питанням розбиратися. От буде візит пана Шмигаля в Брюсселі, я думаю, що йому будуть ставити питання про цю історію. Ну, тобто, грубо кажучи, є зараз офіційні листи представників Міжнародної і Європейської федерації журналістів, тобто телеканалам достатньо буде відправити це на YouTube, в дирекцію YouTube, і я думаю, що вони 100% тут не будуть прислухатися до позиції там Міністерства культури, ну тому що є позиція, скажімо так, журналістської спільноти, в тому числі міжнародної журналістської спільноти з приводу цієї ситуації. Пане Олексій, я от що хотів спитати. Дивіться, зараз оці три канали закрили, деякі телеканали, серед яких канал Петра Олексійовича Порошенко прямий, доля його зросла. Чи могли тут бути якісь домовленості? Ну, не набагато, ви знаєте? Ні, не набагато, але ж таки зросла. Чи, ну, це можна якось поєднувати між собою? Чи це просто збіг обставин? Ну, ці закрили, будемо дивитися цей. І взагалі, до кого може перейти доля тих трьох каналів аудиторії, на вашу думку? Чи будуть вони шукати собі?
Дивіться, я думаю, що люди будуть шукати знов такі майданчики, де буде, скажімо так, критичне обговорення позиції, а не лише таке, знаєте, апологетика в сторону там влади і її кроків. Я думаю, що зросте, я думаю, правда, тут зросте частково аудиторія теж, тому що частина людей буде дивитися, бачите, тому що ми з вами, наприклад, теж обговорюємо в аргументований спосіб цю проблему. Ми бачили, що є зростання у телеканалу «Наш». Є, тобто у телеканалів, які більшою мірою пропонують, частково, можливо, десь буде зростання в «Україні-24». Тобто у тих, які хоча б намагаються пропонувати обговорення змістовне, події, які у нас в країні відбуваються і в світі, і в неапологетичний спосіб, а в нормальний, критичний, аргументований спосіб. Я думаю, що у цих джерел тут може бути зростання. Ну і плюс для частини людей, звісно, диджиталізована частина, тобто YouTube почне грати ще більшу роль. От чому, наприклад, я кажу, що, на мою думку, це рішення влади, воно насправді закриттям. Це не демократична відповідь, це є слабка відповідь. Тому що демократії так не борються. Треба боротися аргументами, не боятися виходити, навіть якщо тебе критикують, і доводити власну позицію. А просто закрити майданчики, ну це, знаєте, от, як уявимо собі в футболі. Ви граєте, а тут вам не подобається інша команда, і ви говорите, а давайте ми її просто заборонимо. Ну, мені не подобається команда, як вони граються. Ми просто їх заборонимо. Або ви граєте в шахи і взяли, перевернули шахівницю замість того, щоб догравати партію. Тобто треба грати по правилам. Ну так це працює. Не про нас. Це не про нас грати по правилам в Україні. Пане Олексій, дивіться, під телеканалом «Наш» мітинги, там націоналісти кричать, там гроші пропонують, щоб звільнялися. Чим «Наш» не сподобався? Що взагалі з ним далі буде? Ну, я, наскільки я, чим, от дивіться, навіть от ситуація з телеканалом «Наш», помітьте, як одразу понизилась, да, оцей градус, скажімо так, суспільної напруги зріс. Тому що ми знову побачили тих так званих радикалів, які, здається, там залишилися до 2019 року, чи в 2019 році, знову не активізували. Да? От просто, бачите, один факт закриття каналів одразу активізував от таку цілу прослойку, да, яка до того так десь тихенько там сиділа. Але чим це може далі закінчуватись? Наскільки я розумію, зараз у влади теж є спроба вплинути на цей телеканал, але поки що ми бачимо, що вони не так, знаєте, придивляються, яка буде подальша реакція з цими трьома каналами, да, і в суспільстві, і в світі. Тобто, поки що, наскільки я знаю, там є просто спроба через суди. Оскаржити питання ліцензії телеканалу, тобто Нацрада намагається забрати ліцензію у телеканалу «Наш». Подивимось, наскільки це, скажімо так, буде в реальності реалізовано. Так? Але сам факт того, що подібні спроби є, ну нам з вами в цілому говорить, що справа тут якраз у телеканалах. Так? Тобто у владі, чи підкреслю, наважились на те, що п'ятий президент не наважувався, ну, розуміючи, що це точно не демократична відповідь закривати медіа, а не боротися на рівні аргументів з пане Олексій, політичними опонентами. От мені цікаво, Петро Олексійович канали не закривав, там, можливо, не через те, що це не демократично, а може тому, що вони з Медведчуком давні партнери? Це хороше питання, але з іншого боку, ми бачили з вами, що Порошенко, навіть коли він коментував цю ситуацію з тим телеканалом, він сказав, що, знаєте, я нібито вітаю, але там у мене не було законних підстав для того, щоб їх закривати. Тому я думаю, що багато в чому у Порошенка в даному випадку він справді більшою мірою орієнтувався на законодавчі норми. Тобто, знаєте, щоб отак між крапельок пройти, тобто робити те, що хочеш, але не настільки, як от слон посудної лавки, який там руйнує всі норми, да, і говорить, що ні, я дію чинно. От мені все ж таки здається, що тут скоріше була причина в, скажімо так, в тому, що все ж таки Порошенко намагався зберігати таку зовнішню формальну законність, навіть в тих рішеннях, які приймалися. Ну і наостанок, пане Олексію, я хочу спитати у вас, на вашу власну думку, чим закінчиться уся ця ситуація з закриттям ЗМІ, з рішенням президента, чи можна спрогнозувати, що буде далі? Ну, дивіться, я думаю, що для влади точно це добрим нічим не закінчиться, тому що боротися з медіа в нашій країні, ми вже це бачили, до чого це приводить до влади, це не призводить до політичних дивідендів, а я вже говорив частково, що тут є оцей ящик Пандори,
а коли позасудовий спосіб проти громадянина України введені санкції. І я думаю, що тут може виникнути така ситуація, що частина українських бізнесменів, олігархів, вони дуже задумаються, а чи не будуть вони наступними, да, в тому контексті, що в такий спосіб вони можуть відібрати бізнес або їх активи. Тобто це 100% в цій групі теж створює, м'яко кажучи, нелояльне відношення до ситуації влади. Ну і плюс, чи більше, от ми з вами говорили, більше це рейтинги чи ні, а платіжки ж люди все рівно будуть отримувати зі збільшеними тарифами. Тобто це буде, це в першу чергу буде впливати. Да? Телеканали – це просто було дзеркало. Тому я думаю, що владі було б краще от в цій ситуації, насправді, якимось чином думати про те, як відмотати цей процес, відкрити питання, чи це можливо зробити без там певної втрати обличчя. Але згадайте, що вже подібні історії у нас були, як ситуація з Конституційним судом, коли президент спершу вніс неконституційний закон про розпуск Конституційного суду в Верховну Раду, законопроект, а потім він його тихенько нишком відкликав. Ну, так, коли стало зрозуміло, що це не є можливо. То можуть бути такі щоб варіанти. Не було зайвих питань. Пане Олексій, я вам щиро вдячний. Ми йдемо далі. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, поспілкувався з нами, розказав, що буде далі. Сподобалось? Підписуйтесь на наш YouTube-канал і буде більше. Не забуваємо про дзвіночки.